Вітаю усіх, ви на Політеха Онлайн. Я Олександр Шелест, з нами на зв'язку Надія Савченко. Пані Надія, здравствуйте. Доброго дня. Знаєте, от, перше Різдво вже минуло, і у такому святковому, звичайно, настрої я пропоную вам про цікаві речі поговорити. Хто ж все ж таки держзрадник? Петро Порошенко чи Володимир Зеленський? Чому саме так я ставлю запитання? Тому що, за день до Різдва, за католицьким стилем, виходить фракція «Європейська солідарність», і доки гетьман сивочолий на виїзді, вона реєструє у ДБР заяву. Як це було? Давайте подивимось. Нам вдалося добитися того, що хвилину тому Державне бюро розслідування була зареєстрована заява про злочин, скоєний паном Зеленським та його оточенням по знищенню енергетичної незалежності України. От реєстраційний номер, це є, реєстрація повністю пройшла. Дякую. А що стосується недопуску народних депутатів, то ви знаєте, я хотів сказати, що це грубе порушення закону. Це говорить тільки одне, бояться. Надія Вікторівна, так хто ж зрадив Україну? Чи продовжує зраджувати? Ви знаєте, я вважаю, кожен президент України, колишній, був зрадником України в дуже багатьох моментах. Якби у нас була відповідальність, то, в принципі, кожен би президент мав би сидіти так, як Саакашвілі сидить в Грузії. Бо кожного є за що посадити. І Зеленський, не дивлячись на те, що каденція ще не закінчена, теж уже напрацював собі відповідно на строк тюремний. Так, як і Порошенко, тим більше. Тому розбиратися, хто зрадник, хто не зрадник. Ви знаєте, хто буде не зрадником? Не зрадником буде той, хто візьме на себе відповідальність за свої державницько прийняті рішення. І якщо вони були не на користь державі, якщо вони погіршили соціальний стан відповідно населення, якщо вони призвели до втрат національних інтересів, до звуження національних інтересів, до втрати суверенітету, то тоді він бере на себе відповідальність і каже, я винен. Якщо є такий президент, або в нас такого немає, якщо буде такий президент, який зможе захистити відповідно Україну від всіх цих моментів, то тоді його й не буде за що садити. Так що я думаю, що кожен президент собі явно напрацював на тюремний срок. Жаліти їх народ не буде, повірте. Нікого не шкода. Все ж таки, це «Я ваш вирок» другий сезон відбувається зараз. І ми так розуміємо, що і далеко після Нового року буде відбуватися. Річ в тім, що тут питання в тому, що відбувається приблизно така ситуація, хто кому стане вироком. Тому що дивіться, якби Україна була дійсно сильна суб'єктна держава, ми могли б в себе самі карати свою владу. А оскільки Україна, на жаль, обома президентами тут без виключення, і Порошенком, і Зеленським, здала всі свої національні інтереси під західний вплив наших глибокоповажних партнерів, то тут все залежить від того, хто домовиться. Поїхав Порошенко, я б сказала так, драпав з криками «Поїхали, єб твою мать!» Да? Я процитувала зараз слова п'ятого президента України, хай тепер українцям буде соромно за те, що обрали такого президента. І от він поїхав, подрапав, і що він робить там? Там він, відповідно, домовляється із західними партнерами. Вони що роблять? Вони його обілечують. Говорять, що це їм буде коштувати таких-то грошей, або ще що гірше, таких-то національних інтересів України. То землі, то якихось заводів приватизації або не приватизації, тобто якогось впливу, то підвищення тарифів. Ми ж пам'ятаємо, Міжнародний валютний фонд і Байден, коли Порошенко дзвонив, Порошенко що там говорив? Ми виконали ваше, замовлення там не на 75%, а на 100%. Підняли тарифи українцям. Тобто, от його обілечують, він зараз продає і здає суверенітет України і далі. І що ми будемо мати в результаті? Вернеться Порошенко з благословенням, наприклад, Заходу качати ситуацію в Україні. І тут ми згадуємо знову ж таки слова Порошенка. Не розкачуйте лодку, Путін завтра нападе. Скільки Турчинов верещав про це? Як ви смієте виходити на Майдани, на вулиці мітингувати, у нас Путін завтра нападе? Тут ось от так само кричать, Путін завтра нападе. Якби Зеленський діє тими самими методами. І що, і повертається Порошенко і починає розхитувати лодку? А це вже переходження червоних ліній, як казав Порошенко. Тому, бачите, отака от ситуація парадоксу. Все, що говорив Порошенко, щоб проти нього не робили, він зараз це саме робить проти діючої влади. Тобто святого для них немає нічого. Виродки вони всі аморальні, просто рідкісні. Але якщо він приїде і почне качати ситуацію в Україні, то зрозуміло, що це буде продовженням наслідків 2014 року. І це буде втратою не тільки нашого суверенітету, а й наших територій. Тому тут треба бути дуже обережними, особливо з західними партнерами, які дадуть благословіння на такі дії.
А так я вважаю, що Порошенку треба сидіти. Сидіти йому є за що. Поруч з Медведчуком на одній лаві підсудних. І не тільки з Медведчуком, там ряд політиків повинен сидіти. І що? І вони будуть бігати, спасати свою шкуру, а ми за це будемо гинути і втрачати Україну? Та горіли б вони всі синим вогнем. Надія Вікторівна, все б нічого, але ну, за офіційною версією, антипутінську коаліцію намагається скласти Петро Олексійович. І от я так розумію, що коли він це буде робити, він якраз таки працює на ниві там міжнародного партнерства, як ви вже розказали. Але тут раптово є указ президента Зеленського, чинного президента, про те, що робити якісь офіційні заяви про зовнішню політику можуть лише президент, прем'єр і міністр закордонних справ. Це вибивається от будь-яка, ну там, скажімо так, земля з-під ніг якихось домовленостей Порошенко? Чи з чим це пов'язано, як гадаєте? Ну дивіться, не вірте словам брехуна, да? Тобто, бо це все одно буде брехня. Коли Порошенко говорить, що він там робить антипутінську коаліцію, та шкуру він там свою спасає, а не антипутінську коаліцію він робить. З іншого боку, коли говорять про те, що в державі мають право робити офіційні заяви виключно якісь там певні посадові особи. Це правильно. В нормальній державі це правильно. Ви ж бачите, як працює Білий дом. Виходить чи то Псакі, чи то Байден, чи то там ще якийсь визначений круг осіб і роблять заяви з трибуни офіційні від імені держави, від імені Сполучених Штатів. Далі експерти, там відповідно, я не знаю, парламентарі ходять це, коментують, говорять, але офіційні заяви звучать від імені держави, відповідно, виключно чи від якоїсь певної кількості осіб. І це було правильно, це було б серйозна і здорова зріла політика. Але у нас же ж кожен вважає себе, я не знаю, президентом. У нас же ж кожен з нас президент, як сказав Зеленський. І тому кожен ходить і ляпає, і обіцяє, що завгодно. Соросята, Голос, та партія Голос, їздить, обціловує там, я не знаю, підошви американцям, обіцяє одне, аби тільки дорватися до влади. Я не знаю, там Порошенко своєю солідарністю європейською їздить, обціловує ноги іншим, аби тільки йому повірили. Ну і так далі, таким чином всі політики. Ну це гидко, насправді. Тобто, розумієте, ну точно так же, як ОПЗЖ там постійно їздить в Росію, заявляє, що ми там... Ви можете говорити від імені своєї партії, це дозволено. Що наша партія прихильна, наша партія. Але це всього лише політична партія. Це не парламент, бо в парламенті є тільки фракція, а не партія. Це, відповідно, не уряд, це, відповідно, не президент, це, відповідно, не судова гілка влади. Тобто офіційні заяви від імені держави повинна робити завжди обмежена кількість людей. А коли відкривають роти слуги, наприклад, Арахамія несе, що попало, або ще ряд таких же дебілів, як там профанів, як Мілованов, або там Гончарук колись були, чи Гончаренко, як їх там, відповідно, то ну це соромно за державу. Тому нехай краще говорять троє, як визначено, і нам буде з кого спитати. Бо коли державна позиція висловлюється в тому, що Україна спішить в НАТО і в ЄС, то це позиція влади, а не держави. Тому що це не позиція народу. Народ проголосував відповідно в 91-му році за декларацію незалежності, 90-му ще, да, за декларацію незалежності України і на референдумі за незалежність України. І це було якраз таки внеблоковий статус України. Тобто народ – це держава, а влада – це тимчасово поставлені фунти. І от ці фунти розписуються з іменем держави і говорять, ми йдемо в НАТО, і вносять це в Конституцію, мараючи цим Конституцію. Тобто це позиція держави і народу? Ні. Це позиція влади. Але тоді нам буде з кого спитати. Нехай вони собі наговорять ще на один тюремний строк. А зараз нема з кого питати. Ви на цьому наголошуєте? На жаль, у нас практично немає ніколи з кого питати. Тому що, ну, по-перше, кожен говорить, що хоче. З іншого боку, всі вони вважаються владою і монобільшістю, що, в принципі, є помилково. Хоча в нас парламентсько-президентська республіка, але за зовнішню політику відповідає, відповідно, президент і міністр закордонних справ. Тому зараз у нас немає з кого питати, бо нема кому питати. Ви розумієте? Якби був хоч хтось при владі, люди вибрали ту людину, яка б хотіла спитати і знала, як це зробити, а не отак, як це намагається робити Зеленський, то і було б з кого питати. А так, поки нема кому питати, то й нема кому відповідати. Росія. Ну, Путін на своїй оцій великій прес-конференції каже, нікому не загрожує. І наголошує, ну, я розумію, що накачуючи, і, мабуть, всі розуміють, що накачуючи ситуацію всередині, говорить про те, що Захід вважає її занадто великою країною. Отут, ну, треба українцям трішечки також замислитися, бо за європейськими мірками ми також, ну, доволі велика країна, чи не так?
Ну, по-перше, ми найбільша країна Європи. Якщо ми беремо географічний центр, то ми географічний центр європейського, тому що в нас євроазійський континент. От ми європейської частини, по-перше, центр, по-друге, найбільша країна. Так, звичайно, комусь теж мулює очі, що Україна велика країна. З іншого боку, я на місці Росії не боялася, що там, відповідно, західному світу мулює те, що Росія велика країна територіально. Я думаю, вони подивилися б собі в хвіст туди, да, назад, на Сибір, і подивилися, що і Китаю, напевно, не подобається, що Росія така велика країна і має такі території. Так що нікому не раджу вступати в Третю світову війну. В ній програють всі. Програють всі. Тому всі ці великі геополітичні гравці, які вважають, що вони виграють, вони поламають взагалі, поламають свої держави, поламають конструкцію своїх держав, відповідно, я не знаю, там, устаткування все, яке в них зараз налагоджене в своїх інституціях державних, і доведуть до того, що, ну, буде колапс і хаос. Тому те, що там заявляє постійно Росія, що вони захищаються від Заходу, а Захід постійно захищається, що він захищається від Росії, я б їм сказала, нехай вони захищаються, але нехай тоді через Аляску почнуть воювати одне з одним, а не через європейську частину євроазійського континенту. Європа втомилась від війн. Дві світові війни були на території Європи. Нехай воюють тепер через Аляску. А чи можуть бути бойові дії в Україні? Можуть, вони вже в Україні є бойові дії. Ну як ми вже, ми коли-небудь почнемо, я не знаю, реально дивитися на ці речі. Можуть бути, і це перший театр бойових дій, який буде розгортатися, це буде Білорусь і Україна. Це ж зрозуміло. Це вже далі будуть дивитися, куди це посунеться. Чи в Ростов, там, я не знаю, Казань, Кубань, да? Чи посунеться це там, я не знаю, в Варшаву, Брюссель і так далі. Тобто, ну що вам сказати? Звичайно ж, Україна уже стала театром бойових дій. Скажіть, будь ласка, ну, тут дуже складно щось прогнозувати, але наскільки вдасться, ну, щоб на Донбасі от на ці новорічні свята не стріляли? Бо, ну, публікація Андрія Єрмака, наче, знаєте, в нас, ну, новий очільник у тристоронній контактній групі, але вона подарувала надію, тихіше стало. Від чого це залежить? Дивіться, які б не були дурні заяви від різних влад, чим більше таких дурних заяв лунає, тим більше народи держав, де є ці влади, намагаються вижити і намагаються зберегти себе. І тому якраз таки оце й постійне нагнітання, що з боку Заходу, що Росія завтра нападе, що з боку Росії, що буде якби провокація і так далі. Вони якраз таки, можливо, розтормошили цю абсолютно вже глуху і мертву трьохсторонню контактну групу по мінським перемовинам. І якраз таки, може, зараз люди почнуть схаменатися і розуміти, що більше вмирати не хочуть. І якраз таки почнуть берегти цей крихкий мир, перестануть стріляти, будуть заморожені, відповідно, хоча б ця ситуація на який час. Тому що, ну, сьогодні не було обстрілів, не було жертв, відповідно, да? Ну, там, мається, за минулу добу не було обстрілів, не було жертв, не було поранених. І це дуже добре. І тому сподіваюся, що так і далі буде. Чим більше хтось там згори хоче убити простих людей, тим більше прості люди починають розуміти, що нам треба вижити і що для цього робити. Я дякую вам, Надія Савченко була з нами на зв'язку. Підтримайте наш канал підпискою, лайком, коментарем. І, звичайно ж, на ці свята давайте будемо трохи спокійнішими. На все добре.